Що можна зробити з цим? Це шина. В машині їх 4, але тато чомусь говорить, що треба 5. Я бачу у селі, що великі собі в такому роблять гнізда. Це коло, що я по ньому стрибаю. Вільне покоління. Головний символ перемоги помаранчевої революції та революції гідності. Пам'ятаємо всіх, хто загинув заради нашого майбутнього. З Днем Гідності та Свободи!